Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Довгоочікуване затишшя після щоденних обстрілів. Зеленодольська громада на Криворіжжі помалу відбудовується. Перемога буде за нами. У Дніпрі поранені захисники з лікарняного ліжка рвуться в бій. 16 тисяч гривень та бебі-бокс новоспеченим матусям, які втекли з палаючого Маріуполя до Дніпра, видали набори малюка і грошовий сертифікат. Уже понад 20 тисяч абітурієнтів долучилися до онлайн-платформи, на якій можна готуватися до національного мультипредметного тесту. Раніше вона була доступна лише дніпрянам, тепер всій Україні. Про це та інше більш детально. Через атаки окупантів на Дніпропетровщині знов запроваджені стабілізаційні відключення електрики, повідомили в «Укренерго». Відключення за графіком. Переглянути його можна на сайті ДТЕК Дніпровській електромережі. До відключення електрики необхідно готуватися заздалегідь. Запастися ліхтариками та батарейками, свічками, сірниками. Тримати зарядженими телефони. Коли світло зникло, варто вимикати техніку із розеток. Крім того, мешканці мають мінімізувати використання електроенергії з 6 до 11 та із 17 до 23. Прилади з таймерами програмувати на нічний час. Слід почергово користуватися енергоємними приладами – бойлером, нагрівачем, пральною машиною, мікрохвильовкою. Варто обмежити зовнішнє освітлення фасадів і підприємцям. Режим тотальної економії електроенергії на Дніпропетровщині діє четвертий тиждень. Завдання кожного – споживати ощадливо, аби швидше збалансувати енергосистему. Пережити зиму. Швейцарія надасть Україні 100 мільйонів доларів на відбудову енергетичної інфраструктури. Таке рішення ухвалила Федеральна рада країни, йдеться на її сайті. Швейцарія допомагає Україні закуповувати джерела енергії та запасні частини, бере участь у ремонті систем залізничних скріплень. Також вона підтримує тих, хто найбільше постраждав від війни в Україні. Йдеться про заміну вікон, утеплення та харчування. Також влада Швейцарії планує доправити в Україну генератори, помпи для очищення води. Дві російські ракети, понад 30 ушкоджених багатоповерхівок. 5 з будинків належать ОСББ. І зараз там комунальники лагодять вікна. 18 жовтня вибухова хвиля зруйнувала десятки вікон. Вже замінили понад 80. Це і міжповерхові, і квартирні. Чиїм коштом ремонт і як він відбувається? Далі в сюжеті. Десь у 8-18 жовтня поблизу цього будинку пролунало 2 вибухи. Місцеві згадують, трясли стіни, вікна та руки. Я спав в залі, роздався перший взрив, я вискочив одразу в коридор з жіною, і дитина теж вискочив в коридор зі своєї кімнати. Вот. Ну, він за собою захлопнув двері, яку видавила, і при другому взриві, коротше, ну, сильний був взрив, да. Вот, услышали, что сыпятся стекла. Я приучил и своих всех, чтобы окна не выглядывали, пока не пройдет тревога. У всіх під'їздах повилітали міжповерхові вікна – з 1 по 9. Вибухова хвиля зруйнувала вікна і в деяких квартирах. Пан Геннадій показує руйнування у своєму помешканні. Блоки, що ведуть на балкон, вже оновлені. Їх комунальники замінили через тиждень після вибуху. А ще дніпрянин ділиться лайфхаком, як вдалося зберегти інші вікна квартири. Я услышав, що треба ставити баклажки отак от, прикривати окна на відкритий режим. От, видите? И подставляют баклажки. Это, говорят, помогает при взрывной волне. Ну, так оно и случилось. Баклажка отлетела, открылось окно полностью. Ці вікна залишилися цілі. Відразу після закінчення тривоги голова правління зв'язалась з комунальниками. Зафіксували всі ушкодження по квартирам, по під'їздам. Ми це все оперативно зробили і подали заявку. У нас є група, всі почали реагувати, надсилати повідомлення і чули дзвін стекол. Ми почули дуже страшні вибухи. Це було дуже голосно, дрижало все, дрижали вікна, діти ховалися, всі ховалися, були налякані дуже. Заміри зробили того ж дня. Далі комунальники віддали замовлення на завод. У середньому на виготовлення потрібно тижні два. Після цього вікна одразу замінюють. Ми можемо відновлювати пошкодження, які
відносяться до тих, які безпосередньо були в проєкті будинку. Тобто, якщо постраждали лоджії, які засклили самостійно співвласники, і цього не було передбачено, на жаль, ми таки не можемо відновити. А той внутрішній, наприклад, балконний блок чи вікна, які відмежовують вулицю від квартири, ті повністю замінюються за рахунок міської ради. У цих 5 будинках ОСББ коштом міськради встановили 82 віконні блоки. Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий». Півмільйона гривень на відновлення житла, яке постраждало через ракетні удари російських терористів. На такі гроші можуть розраховувати дніпряни, чиї оселі зазнали значних руйнувань. У Дніпрі вже з півсотні мешканців звернулися до міськради за матеріальною допомогою. Розраховує на відшкодування й Анатолій Іванович. Його будинок росіяни освободили від стін та даху у серпні. На щастя, він та його родина не постраждали. На диво, того ранку нікого вдома не було. Зараз чоловік, жінка, донька та онуки житло винаймають, бо в їхній оселі поки що жити неможливо. Вікна затягнуті плівкою, а стеля тримається на шафі. Так і стоятиме до весни. Відбудовуватимуть дім, як потеплішає. Навколо буду стіни обкладати, ці руйнувати, вивозити. Тільки заново. Дах пошкоджений, стіни зруйновані так само. І ще треба дивитися, але поки що і фундамент пошкоджений, бо тріски такі, що понизу, вугли. Вікон нема, треба ще зламати та поновити. На сьогодні звернулося 53 особи, 27 з них вже невдовзі отримають матеріальну допомогу, 7 наразі готуються розпорядження. І 19 отримали у нас повну консультацію, і ми найближчим часом чекаємо від них документи. Якнайшвидше людина звернеться, то буде краще. Дні без обстрілів у Криворізькому районі можна порахувати на пальцях, кажуть у військовій адміністрації. Протягом 6 місяців ця територія залишалася однією з найгарячіших точок Дніпропетровщини. Тамтешні громади ворог обстрілював практично щодня. Найбільше страждали Зеленодольська, Апостолівська та Широківська. Але вже 3 тижні завдяки успіхам ЗСУ на фронті у громадах затища. Тож місцеві починають активно ремонтувати та відновлювати пошкоджене російськими окупантами. Подробиці у наступному сюжеті. Зараз ми знаходимося в Зеленодольській громаді, саме в дитсадку, де російські організми питались денацифіцирувати наших українських дітей, якимось снарядом, незрозуміло, такий подарунок нашим діткам зробили, який прилетів через кришу, пробився. Покрівлю цього дитячого садочка пробив снаряд від урагану. Він зруйнував залізобетонне перекриття та приземлився в одній зі спалень, де потрощив дитячі ліжечка. Залишок від снаряду був майже 2 метри завдовжки. Нині комунальники відновили цегляну кладку та наварили арматуру, щоб можна було відремонтувати перекриття. Зараз тривають роботи, які всередині самої будівлі безпосередньо. Першочергово було зроблено, відновлено те, що з надвору, скажімо так, знаружи. А зараз робиться те, що всередині. Поки поштукатурили, чекаємо, поки все висохне штукатурка, щоб потім можна було шпаклювати. Майже відновили й пошкоджену окупантами місцеву спортшколу. До війни діти займалися там футболом, баскетболом, греблею та художньою гімнастикою. Але війна порушила всі плани. Лише за 3 ворожі атаки у спортшколі не залишилося жодної вцілілої шибки. 150 вікон буквально повилітали. Директор розповідає, найпотужніший обстріл стався наприкінці вересня. Тоді по закладу одночасно прилетіли 9 снарядів. У нас обстріли були в течение 5 месяцев, когда было прикосновение фронта, были повреждены у нас 360 квадратов стекла. Это малый зал, средний зал и большой зал. И крыша. И на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволевое оружие. Зеленодольська громада Криворізького району від російських обстрілів постраждала найбільше. Лише у Зеленодольську пошкоджено понад 50% багатоповерхівок. Руйнації зазнали щонайменше 700 квартир. Посічені осколками, без вікон та подекуди й балконів. Нині фахівці зводять в оселях міжкімнатні стіни, які позносило ударною хвилою, та вставляють нові шибки. В квартирі у нас, звісно, тоді після взриву був жах. Порозривало двері, вікна, під лінолеум підняло все. Це ви бачите, що в цій кімнаті куди прилетіло. Двері входні у нас заблокувало, хорошо, що ще не загорілося. Нам сусіди вибили двері,
помогли вийти. Склять вибиті ворожими снарядами вікна, реставрують фасади. Зеленодольська громада, каже її очільник Дмитро Невеселий, потроху оговтується після практично щоденних обстрілів. Ворог не робив різниці і гатив з артилерії та РСЗВ по школах, дитсадках, лікарнях, житлу, закладах культури. У результаті на території громади пошкоджено майже 60% комунальних закладів. По комунальним закладам це 6 закладів освіти, 2 дитячих садочки, старостати, майже в кожному населеному пункті, дуже багато інфраструктурних об'єктів, де консервування тих будівель, які зазнали дуже великих ушкоджень і які потрібно зберегти до весни, тому що ми розуміємо, що до зими ми не встигнемо їх відновити. А пані Наталія – одна з тих, хто доглядав Зеленодольський парк навіть у найгарячіші моменти. Каже, коли було гучно, ховалися під деревами. А потім знову починали поливати, доглядати, висаджувати. Російські снаряди завдали чималої шкоди рослинам, деякі просто згоріли у ворожому полум'ї. Але озеленювачі не здавалися. За час війни висадили понад 1000 дерев та кущів і більш як 2000 квітів. Найбільше запам'яталося те, що ми висадили клени глобусом, нові насадження, і їх треба було поливати. І в той час, коли дівчата розтягнули шланги, був прильот ракети, і вони буквально в метрах 100 від цього прильоту були, і їх врятували дерева, бо якраз вони знаходились біля дерев. То я думаю, що природа теж бачить, що ми її доглядаємо і береже. Покращується ситуація і в районі, констатують Криворізькій військовій адміністрації. Працюють підприємства критичної інфраструктури. Є певні проблеми в енергетичній сфері, як і по всій країні. Але головне, росіяни вже не дістають до району зі ствольної артилерії та РСЗВ, бо ЗСУ відтіснили ворога вглиб Херсонщини. Так, як і по всій Україні є шахіди, літають ракети, звучать сирени, мешканці реагують відповідно до цих сирен, переходять в безпечні місця. Але завдяки, повторюю, Збройним силам України набагато вже спокійніше в нас стало, ніж було. Альона Вітрова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 12 підприємців Дніпропетровщини стали переможцями державної програми «Власна справа». Бізнесменам виплатять до 250 тисяч гривень на реалізацію ідей, повідомляють в обласному центрі зайнятості. Щасливчики восьмої хвилі відкриють або розширять бізнес. Зокрема, у регіоні з'являться новий барбершоп, продуктова крамниця, лавка спецій та готель. Отримані кошти також спрямують на виготовлення дизайнерських меблів, напівфабрикатів, виробів з металу та спецвзуття для ЗСУ. Мікрогранти на створення та розвиток власної справи – найбільш популярна програма проєкту «Є робота». Вона триває вже 4 місяці. За цей час уряд виплатив українським підприємцям-переможцям понад 31 мільйон гривень. На Дніпропетровщині гранти вже отримали 136 бізнесменів. Аби отримати гроші на бізнес, треба залишити заявку на порталі «Дія», заповнити анкету та додати короткий бізнес-план. Програма до 12 грудня. Щепитися, аби уникнути недуги. Щороку в Україні реєструють до 6 мільйонів інфекційних захворювань. Це дифтерія, правець, кір, краснуха, туберкульоз. Однак найчастіше удар по здоров'ю людини завдає грип. З приходом холодів він все частіше затягує у свої тенета, приковуючи до ліжка високою температурою, нежиттю, кашлем, слабкістю та головним болем. Не відступає й ковід. Минулої доби з ним злягли майже 400 людей. Однак показники захворюваності йдуть на спад, якщо порівнювати з минулими хвилями. Цим медики завдячують щепленню. Попри війну, в області продовжується вакцинальна кампанія. Відтак, з лютого 2022-го щепилися ще понад 300 тисяч людей, а загальна кількість вакцинованих в області вже більше, ніж 3 мільйони. Лікарі наголошують, вакцинація – дієвий профілактичний засіб. Вона не тільки зміцнює організм, а й змушує його працювати більш продуктивно. В Дніпропетровській області на цей час працює 21 центр масової вакцинації населення від COVID-19, а також 199 пунктів щеплень. В кожному комунальному закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, такі пункти щеплення є. Вакцини в області достатньо. На вибір доступні вакцини CoronaVac, Pfizer, Comirnaty від Pfizer BioNTech, а також Janssen від Johnson & Johnson. Наразі в нас в доступності 310 тисяч доз вакцини. Всього в нас в Україні проводиться вакцинація, планова вакцинація від 10 інфекційних захворювань. Це туберкульоз,
дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, епідемічний паротит, краснуха, вірусний гепатит Б. І перші щеплення вже розпочинаються саме в перші дні, коли дитина народжується. В операційних дніпровських лікарень подекуди працюють по кілька бригад – травматологи, хірурги, офтальмологи. Все через комбіновані травми, з якими доправляють українських захисників. Медики говорять, переважають мінно-вибухові, осколкові та кульові поранення. Щодня до Дніпра привозять військових чи не з усіх ділянок фронту. Число пацієнтів не надто зросло, але стало більше важких травм. Тому попри навантаження, лікарі не припиняють роботи. Кажуть, надихаються оптимізмом наших воїнів, які всупереч надскладно одним пораненням і ще перебуваючи на лікарняному, знову рвуться на передову, аби разом з побратимами якнайшвидше вигнати окупантів з рідної землі. Подробиці далі. У мирному житті військовий на псевдокалина з Дніпропетровщини фільмував свою пасіку. Нині в його телефоні зовсім інші кадри. Города просто уничтожаються, все випалюється, стріляють танки, все, от это, так это ще дом цілий, а там взагалі нічого нету. На лікарняному військовий майже тиждень. Його поранили на Донецькому напрямку. Каже, тримали з побратимами позиції в Солидарі. Стояли на териконі, коли окупанти накрили їх з артилерії. Росіяни знали про розташування українських бійців, бо постійно проводили розвідку дрона. Прилетели мины, ПОМ называется, раскидывают нитки. Мы 5 штук разминировали, взорвали их. А ночью, когда мы спускались, была 6-я там внизу под терриконом. Ну, ночью ж не видно ничего. То есть там без фонарика. И вот, скорее всего, зацепили нитку и жахнуло нас троих. То есть один контужений и нас 2 раненых. У перші дні березня це відділення Дніпровської лікарні за тиждень переформатували із цивільного у військове. Найзапекліші бої зараз точаться на Донецькому напрямку. Саме звідти сьогодні доправляють найбільше поранених. Сьогодні? Так. Дасте мені його, добре? Звісно. Дякую. Із осколковим пораненням і Андрій. Каже, минулого тижня ворог накрив їхні позиції вогнем зі 120-х мінометів. Протягом місяця, що він пробув на передовій, інтенсивність обстрілів залишалася дуже високою. 24 години в сутки, днем, ночі, тобто там не прекращається. Ми піхотами, тобто там на позиціях, ну, у нас у кожного свій сектор, і ми дивимося, що ніхто не пройшов би, там ну, ті ж самі ДРГ. От там наблюдаємо, там яке переміщення. Лікарі говорять, здебільшого у військових мінно-вибухові, осколкові та кульові поранення. Але чимало захисників мають і комбіновані травми. Тоді в операційних працюють одночасно кілька медичних бригад. Травматологи, офтальмологи, хірурги та судинні хірурги. Багато поранених зайшло у відділення реанімації у важкому стані. Ще більше поранених в середньому стані тяжкості. Надійшло до відділення безпосередньо, ну, які поранення. Частіше за все це поранення кінцівок, це поранення грудної клітини. Багатьох поранених доправляють до дніпровських медиків з важкими ураженнями. Але попри це, лише їх вивозять з операційних, вони знов думками на передовій. Рвуться до побратимів, аби наблизити найщасливіший день для всіх українців. День нашої перемоги над ворогом. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». $16 000 та бебі-бокс. Новоспеченим матусям, які тікали з палаючого Маріуполя до Дніпра, видали набори малюка. Їх передав мер Маріуполя Вадим Бойченко. Він на кілька днів завітав до Дніпра. У скринці плед, рамка для фото та грошовий сертифікат. Поклали символічну іграшку-чайку, створену маріупольськими майстринями. Допомогу отримали родини, які зареєстровані у центрах «Я Маріуполь» та мають дитину, яка народилася у 2022 році. Серед щасливчиків і пані Вікторія. Коли почалась війна, була при надії. Лікарню, у якій жінка мала народжувати, розбомбили окупанти. Тому пологи приймав чоловік вдома. Донечці на сьогоднішній день 7 місяців у нас. Пакунок, малюка, ну, дуже не потрібно, що ми виїхали з міста, взагалі нічого. Ну, нас волонтери вивозили, у нас ну, не речі, нічого. У
Отримали допомогу і діти старшого віку. Шкільний рюкзак. Їх на початку вересня вручали першачкам, тепер черга доросліших. Наповнювали наплічники коштом держбюджету. Це ті гроші, що мали піти на розвиток спорту в Маріуполі. Новеньке шкільне приладдя отримав і 14-річний Олексій. Він нині вчиться дистанційно у Кам'янському ліцеї. У мене внук, ученик 8 класу. Найкращий внук, звісно, на світі. Получил набор канцелярии. Очень важно, очень нужно, потому что ну, все понимают, в каком мы оказались положении. И поэтому это просто неоценимая помощь, правда. Це реальні діти, реальні батьки і реальні проблеми, які сьогодні виникають в наших сім'ях, і вони приходять до нас за допомогою. Все, що побажали там за різними напрямками, ми склали в цей рюкзачок, то по максимуму, скажімо так, наповнювали ці рюкзаки. Таких буде пакетів майже 4,5 тисячі, які отримують наші діти завдяки сьогодні державі України, завдяки центрам «Я Маріуполі», які сьогодні піклуються відносно наших маріупольців. Вступники Дніпропетровщини зможуть готуватися до національного мультипредметного тесту на онлайн-платформі. Раніше вона була доступна лише дніпрянам, тепер для всієї України. Наразі долучилися вже понад 20 тисяч вступників, повідомляють у Дніпровській міськраді. Абітурієнтам допомагають підтягнути математику, українську мову та історію України. Доступні більш ніж 1000 тестів, півсотні відеолекцій і стільки ж стислих конспектів, які можна і роздрукувати. Тестування можна пройти в будь-якій зручний час. Зареєструватися на платформі можна за посиланням, його ви бачите на екрані. Доступ нададуть через 2-3 доби після реєстрації. Більше інформації за телефонами, які теж перед вами. Курс навчання триває з 3 предметів 9 тижнів, тобто з кожного предмету по 9 тижнів. Але учні можуть обрати загальний курс, і в загальному курсі вони будуть навчатися 9 тижнів. Розуміємо, що зараз ви можете пройти тестування за 9 тижнів, пройти, перевірити свої знання, пройти тести, пройти онлайн-уроки і тому подібне. І потім ще раз можете повторити матеріали вже перед здачею національного мультипредметного тестування вже навесною. В Україні запускається освітній хаб Google Знання. Завдяки сервісу українські користувачі зможуть легко знаходити ресурси, які має Google, отримувати нові навички та розвивати кар'єру. Про це повідомили у Мінцифри. Освітній хаб допоможе будь-кому в Україні вивчати будь-що. В освітньому хабі три розділи. Перший – знання для школи. Включає ресурси Google, призначені для освітян, учнів та їхніх батьків. Другий розділ – знання для роботи. Він допоможе отримати практичні навички, знайти роботу та розвинути власний бізнес. Знання для життя створені, щоб відкривати світ, розвиватися та заохочувати допитливість. Довгоочікуваний рейс. «Укрзалізниця» запустила потяг до деокупованого Куп'янська. Визволене місто на північному сході Харківщини. Поїзд доставлятиме пасажирів до Осинового. Там людей пересаджуватимуть в автобус і вестимуть до Куп'янська. Потяг з Харкова відправляється щодня о 6:15, у зворотному напрямку – о 16:21. Вартість квитка – 43 гривні. Автобус – безкоштовний. Наразі в Куп'янську відновлюють підірваний залізничний міст. Залізна крамниця. «Укрзалізниця» відкрила і власний мерч-шоп. В асортименті пледи, подушки, свідшоти, кераміка, букети з бавовною. Все стильно та функціонально. Зараз працює поки одна офлайн-точка на центральному залізничному вокзалі в Києві. Однак найближчим часом планується масштабування, зазначили в компанії. Чекаємо й на онлайн-магазин з доставкою Україною та світом. Кримський міст на біс. Укрпошта випускає нову марку. Присвятили її вибуху на Кримській переправі, яку незаконно звели рашисти після окупації півострова. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Випустять марку 4 листопада. Дата не випадкова. Адже саме 4 листопада буде 8 років, 8 місяців і 8 днів з початку війни з Росією. А ще в Укрпошті розповіли, поштове тавро стане своєрідним привітанням росіян з їхнім днем так званої народної Родної єдності. Наклад марки – 300 тисяч аркушів. В Укрпошті зазначили, понад 70 тисяч з них вже продано за передзамовленням. Придбати кримський міст на біс можна у відділеннях Укрпошти, на сайті та в офіційних онлайн-магазинах.
Ризикуючи власним життям, вони рятують життя інших. Залізничники, провідники, машиністи та всі ті, хто щодня виходить у рейс, аби вивезти людей із пекла. З початку Великої війни герої-залізничники вже евакуювали понад 4 мільйони українців. 4 листопада ці залізні люди святкують своє професійне свято. Журналісти «Відкритого» підготували ексклюзивні матеріали про роботу залізничників в умовах війни. Перша історія про евакуаційну бригаду – провідників, які покровським евакорейсом у перші місяці війни вивозили зараз тисячі людей. Шлях від Покровська до Львова прозвали «дорогою життя». Що мене вразило – це люди, це маса людей, які залишились без даха. Я спілкувалася багато з людьми безпосередньо, ті, що живуть на лінії зіткнення. Ну і мене вразило те, що у них буквально в багатьох не стало будинків, що вони в підвалах живуть. Дев'ять дітей і троє дорослих. Єлі втекли оттуда. Він безкоштовний, тому що люди допомогли виїхати. Спасибо людям, спасибо цій організації, що нас врятували. Дякуємо. Уже завтра у вечірньому випуску новин «Відкритий» розкаже, як це – перевозити по 300 людей у вагоні, жертвувати сном та працювати без тепла і світла. Підійдуть кільки в банки або шпроти, щось таке. Ну, подумай. Отак от. 280 десь. Оці перші рейси. Ще був такий момент, коли нам казали, тільки жінок та дітей можна вивозити, а чоловіки виводити на вулицю. Так я хочу сказати вам, що я сам декілька разів майже не лишився. Спати посеред собак, посеред людей, ну, майже люди отак от стояли. Що можу сказати? І світла немає, повітря немає. Жах. На цьому в мене все. Далі на відкритому вечірній прес-центр з Анною Гребенчук. Тема ефіру – як протистояти російським фейкам та пропаганді і чому країна-терористка програє в цій війні. Більше новин на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Ставте вподобайки, поширюйте та долучайтеся до інформаційного війська. Разом до перемоги. Ми – мужня країна, Україна.